Доброго ранку. Доброго ранку. О, бачите, є зв'язок. Серже, ми вже почули частину порад від Андретана про те, як не варто вдягатися. Можливо, у вас ще якісь поради, чого не варто на себе п'ялити цієї осені? Ну, по-перше, я не знаю, що радив Андретан, я не чув і не бачив. Тож кажіть від себе. Я буквально недавно тільки прокинувся, можу собі це дозволити, я ж творча людина. От. Тільки процарапав очі і відразу до вас в ефір. Дякуємо вам за те, що, сподіваюся, що ви п'єте каву після того, і ми зробимо ваш ранок ще приємнішим. Розкажіть, чого не варто надягати чоловікам цієї осені? Скажем так, стандартные, боже мой, как они, депутатские костюмы сейчас никто не носит. Вот это вот то, что точно нельзя надевать. Вот что заказывают сейчас прогрессивные молодые люди, это очень яркие, интересные, крутые мужские костюмы из очень хороших тканей, скабаль, лоробьяна, вот. Но опять же не депутатского характера, а очень, знаете, такие фрешевые, очень современные, за что мне нравится новая генерация, вот, за свою смелость. И мало того, они надевают под эти все костюмы очень яркие, пестрые носки. Тенденцію которим дав бельгійський прем'єр. Так, а молоді що порадите? У нас же, пам'ятаєте, минулого року весь час носили із зимою джинси, потім так видно синю ногу, а потім вже кросівки. Буде така сама мода цього сезону чи ні? Тобто ви маєте на увазі голі ноги? Так, так, так. Ну, зараз ні. Голі ноги – це, по-перше, холодно, от, а по-друге, це ну, не так естетично, особливо взимку. Тому з кросівками вдягають зараз дуже яскраві, кольорові, принтовані або носки, або високі носки, або гольфи, от, під такі ж самі широкі брюки. Широкі брюки. Обов'язково. Зараз ніхто вузьких брюків не носить. По-перше, це незручно, особливо коли ти присідаєш, але тим більше для молоді, яка веде дуже активний спосіб життя. От. Тому вони мають бути вільні. Це і для здоров'я краще. Серже, а скажіть, що з аксесуарами? Ну, галстуки остались в 20 веке. Уже 20 лет их никто не носит с костюмами. Сейчас, если ты надеваешь костюм, то это может быть либо гольф, либо сорочка, которая расстегнута там на несколько пуговиц. Вот. И только лишь на специальное мероприятие, где прописан дресс-код, надевается вечерний вариант. Там black tie, white tie, надевается под сорочку бабочка. Вот, поэтому бабочка приветствуется только на вечернем мероприятии, а так никаких галстуков, даже и не думайте. Что стосується верхнего одежды? Это какие-то кардиганы? Что это має быть? Пальта? Ну, во-первых, это очень уютная, теплая, комфортная одежда должна быть. Это пуховики объемные, длинные. Это если ты пользуешься общественным транспортом. Потому что если ты пользуешься собственным автомобилем, то длинная, долгополая одежда, она неудобна, потому что ты все время сидишь, и ты сидишь на ней. Вот. Это должны быть какие-то короткие пуховые куртки, которых удобно водить, вышел из машины, прошелся, пробежался. Но это не замерзнешь, негде замерзать-то. Ну, так, нема де, але якщо пересуваєшся громадським транспортом, то, на жаль, інколи доводиться постояти на зупинці. Дякуємо вам за те, що прокинулися, приділили нам час. Бажаю вам смачної кави. Серж Смолін, дизайнер, був з нами на зв'язку, розповів про тренди і антитренди осені.